Добрий день, дорогі кияни, дорогі друзі. Мені дуже приємно від Олімпійської родини привітати всіх вас. Ви сьогодні прийшли дійсно на свято спорту. Наш професійний праздник – праздник День фізичної культури і спорту. Сьогодні на цьому чудовому майданчику, на нашій головній вулиці країни, був дан старт олімпійському уроку. Цей урок буде проходити по всій нашій чудовій країні. І я впевнений, що буде зростати молода, талановита, здорова молодь, здорова нація українців. Я хотів би всім побажати, щоб завжди були здорові, завжди займалися спортом, брали приклад з наших героїв-олімпійців, які для України за всі ці часи заробили 623 олімпійські медалі. І бачивши сьогодні, дуже багато діточок прийшло на ці заходи, я впевнений, що у нас буде чудове спортивне майбутнє. Будуть перемоги, і ми будемо разом бачити і пишатися нашим прапором, бачити наших спортивних героїв. Святом вас і нових перемог! Дякуємо, Сергію Назаровичу!